Самого ранку понеділка проїзд на автошляху обласного значення Тячево-Чорнодубове був заблокований. Обвал гірської породи стався на ділянці між населеними пунктами Нересниця та Ганичі. Через сходження силового потоку на дорогу тимчасово перекрили рух автотранспорту. Це надранок сталося біля 6-ї години. Обірвалися камені і повністю перекрили рух автотранспорту. Повідомили міліцію, повідомили надзвичайників і силами райавтодору. Два екскаватори зробили тимчасовий проїзд. Розчистити заблокований автошлях дорожнім службам вдалося лише частково. Аби уникнути заторів, рух автомобілів регулювали правоохоронці. Багатотонні шматки гірської породи відкололися від скелі рано вранці. Зазвичай у цей час траса майже порожня, тож, на щастя, обійшлось без жертв та травмованих. Місцеві кажуть, ділянок, де дорога проходить, впритул до схилів є кілька. Втім, досі випадків такого масштабного сходження кам'яної породи не траплялось. Невеликі камінюки падали. Але не було такого масштабу. Це треба науковцям, це ми про це не можемо сказати точно. Треба досліджувати, робити висновки. Це порив камінь, нас називають його мелайник, тріщини, вода заходить в тріщини, мороз розриває каміння при потеплінні. Він відділяється і падає. Аби розчистити автошлях повністю і забезпечити безперешкодний проїзд, довелось залучати спеціальну техніку. Це специфічна техніка, якої практично в районі немає. Це є гідромолот, який силою гідроудару може розбивати камінь і тим чином подрібнювати великі куски на менші. Вже можливість тоді їх переносити, перекидати є значно простіше. Кам'яний обвал гідромолот та екскаватор розчищали протягом кількох годин. І вже з настанням сутінків проїзд повністю розблокували для автівок.